Керівництво Національної гвардії України проводить загальний інструктаж для військовослужбовців. Задання – зустріти порушення громадського порядку на маршрутах патрулювання, довільше спілкування з цивільними особами та іноземними громадянами. Другого військового наряду СПК вступає капітан Матренко. Вільно. Нести службу ми будемо з 20-ї години по 2-ї години ночі. Наша задача – ще вашим спокій. На даний момент особовий склад несе службу самостійно, але за необхідністю і погіршення оперативної обстановки до нас будуть залучатися працівники поліції. Наша задача особового складу – нести службу у місцях найбільш скупчення людей для підтримання публічного порядку. Особовий склад не буде залучатися нести службу на територіях бази, готелі, відпочинок. Це не є охоронна фірма. Особовий склад, якщо до нього звернуться за допомогою та будь-якою іншою, що входить в функціональні обов'язки Національної гвардії України, а вже ж наші військовослужбовці підійдуть і знайдуть як і правову допомогу, так і іншу допомогу. Нацгвардійці приділятимуть увагу карантинним вимогам. Нести службу планують до 12 вересня. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв.